Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Усім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Як завжди у цій порі стартує телерадіопроєкт «Між нами». Вітаємо, друзі. Ела Філоненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо вас поговорити ось про що. Про зміст свята Дня захисників і захисниць та як його не перетворювати на свято для дітей і чоловіків. А також про те, як нині суспільство сприймає сучасних козаків та розуміє історичне минуле. Та перш ніж ми перейдемо до обговорення цих тем, я нагадаю наші координати. 095-92-00-356, студійний вайбер, сюди пишіть свої коментарі та повідомлення. Слухайте нас на Українському радіо Запоріжжя, дивіться на UA Запоріжжя. Також не забувайте і про інтернет-платформи, дивіться нас на YouTube-каналі і можете читати, дивитися zp.suspilne.media. Друзі, перш ніж говорити з першою гостею, ми розпочнемо традиційно із новин. 15-16 жовтня відбудеться науково-практична конференція «Історія степової України. Стратегії дослідження та репрезентації». Вона присвячена 100-річчю перейменування міста Олександрівськ на Запоріжжя. Мета конференції – підсумувати та узагальнити результати вивчення історії степової України, зібрані за останні 20 років. У рамках конференції відбудуться 3 панельні дискусії, присвячені обговоренню історії степової України. У дискусіях братимуть участь науковці з Запоріжжя, Києва, Одеси, Дніпра та Бердянська. Також під час конференції заплановані презентація історико-культурного потенціалу міста Запоріжжя, екскурсія до музею архітектури міста та оновленого пагорба єднання на острові Хортиця. Рятувальники Мелітопольського районного управління Головного управління ДСНС України у Запорізькій області провели профілактично роз'яснювальну роботу щодо профілактики пожеж на ринках та в житловому секторі в Мелітополі і Мелітопольському районі. Жителям міста та району розповіли про причини та наслідки людської недбалості у поводженні з вогнем. Нагадали заборону використання пошкодженого обладнання та використання приладів не за призначенням, а також про заборону лишати маленьких дітей без нагляду в кімнатах з вімкненими обігрівальними приладами. Це була остання інформація. Ми ж продовжимо програму. 14 жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць. Свято офіційно встановлене 8 років тому, однак дехто й досі наповнює зміст стереотипами. Ототожнює з 23 лютого і вітає або лише чоловіків, або й хлопчиків, які ще навіть не служили. Чому День захисників та захисниць намагаються перетворити на свято чоловіків та радянські традиції перетікають у нові українські свята? Про це ми говоритимемо із маркетологинею Тетяною Дроботою. Добрий день. Здравствуйте. Тож, в окремих колективах і закладах освіти намагаються трансформувати 14 жовтня в свято чоловіків. Бо ж після скасування 23 лютого ті, хто служив в Совєтській армії, залишилися майже без свята. Адже не асоціюють його із 6 грудня. Чому за 30 років незалежності України свято українських захисників ототожнюється все ще із радянським святом? Знаете, я думаю, что прежде всего это происходит из-за восприятия, потому что если мы сейчас все перенесемся даже в свое детство, вот мне, например, 31 год, и я не застала советских времен, но я очень хорошо помню, что мы в школе 23 февраля поздравляем действительно мальчиков, а 8 марта поздравляют мальчики, девочек и учителей, и мам. И так получается, что это был такой очень интересный социальный договор обмена подарками, и даже в семье, и в коллективах, что смотрите, вот 23 февраля мы дарим мужчинам носки, а они через 2 недели дарят нам iPhone. Ну, то есть это было всем очень удобно, и эта система действительно рухнула последние 8 лет, потому что сейчас эти бедные женщины не могут понять, почему они 8 марта получают один подарок, а они должны поздравлять мужчину на всякий случай и 14 октября, и 6 декабря, и вы еще 23 на всякий случай, чтобы он не забыл, и 8 марта все-таки принес ей то, что она ему там напишет на бумажечке, понимаете? То есть и женщине, получается, теперь нужно 3 подарка. И я думаю, что в том-то история, что мы не очень хорошо
знаем свою историю, мы, вот население, да, то есть Запорожской области, Украины, мы не вкладываем никаких пропагандистических историй в эти подарки или в эти поздравления. Но, конечно же, там, соседние страны и медиа и все остальное, конечно же, это используют в своих целях. И поэтому я думаю, что с точки зрения населения нет никаких... никаких подводных камней, мы просто хотим дарить друг другу подарки. Мы просто хотим, чтобы был какой-то выходной, мы просто хотим сказать близкому человеку спасибо, потому что для меня, например, когда я задумывалась над святом защитника, я подумала, что это вообще хороший повод сказать мужчинам, которые рядом, спасибо за какие-то ежедневные маленькие подвиги. А если мы говорим о воинах, да, Украины, то это сказать спасибо воинам за огромный подвиг. И так уж действительно получилось, что не только мужчины защищают Украину, еще и женщины. Но понимаете, как это происходит в голове человека? Вот даже я, когда читаю «День захисны Киев» и «захисныть», в смысле, это же мужской праздник. Ну, типа, а когда тогда вот чисто мужской праздник, когда мужчина может наконец-то почувствовать внимание? То есть вот мы все хотим внимания, и поэтому вот из-за того, что нет вот этого фокуса, как было раньше как раз-таки с 23 февраля, вот от этого и вся неразбериха. Ну, майже будь-яке свято, воно асоціюється з якимись ритуалами, атрибутами. Ви щойно зазначили, що 23 лютого завжди чоловіки отримували шкарпетки. Тепер що дарувати 14-го? Або пінку для гоління. Так, вибір був. І які традиції і ритуали повинні з'явитися 14 жовтня, щоб ассоциировалось это со святом Дня Захисника и Захисниц. Вы знаете, я когда готовилась к эфиру, поняла, что в Запорожской области есть особенная такая ситуация, потому что 14 октября — это всегда был День города. Это всегда время для Покровской ярмарки, это всегда какое-то городское гуляние, которое было закреплено за городской властью, да, то есть они проводили это мероприятие, использовали его там в своих целях. И получается так, что в Днепропетровской области, в соседней, где День города — это 11 сентября, они знают, что завтра День казачества. Они готовятся к этому, они как бы хотят действительно приобщиться, потому что современный казак, он другой, и все чувствуют себя казаками. Это действительно очень хорошая история и с точки зрения маркетинга, и с точки зрения позиционирования. А в Запорожской области получается, что самый большой населенный пункт, где же проживает половина населения области, это День города. И тогда что получается? Вы опять отнимаете у людей какой-то праздник? Ну, не вы, конечно, но я имею в виду, что вот в этом-то, то есть, и мне кажется, легкий такой дискомфорт. У публічному просторі ви бачите якусь прив'язку до 14 жовтня нині? Якщо, от, наприклад, з 23 лютого у нас, знову ж таки, пов'язані асоціюються шкарпетки. Ну, смотрите, я ехала по городу сейчас к вам, по проспекту написано «С днем міста». Я не увидела ни одного поздравления с Днем Захисника, да? Ну, то есть, вот, если мы так начнем. То есть у нас все равно эти праздники сливаются в единое, и нет отдельной коммуникации, которая бы объяснила вообще, что мы празднуем, почему. Почему День города в День казачества — очень хорошая история для Запорожья. Но об этом же нужно рассказывать. Так получається, що комунікація Ірина зазначає, взагалі-то є міжнародний день чоловіків. Чому б не використовувати цей день, аби вітати чоловіків, а саме 14 жовтня вітати козаків, вітати наших захисників і захисниць, а не дітей і всіх інших чоловіків. Я взагалі, як маркетолог, люблю поздравляти всіх по любому празднику, тому що це хороший інструмент для продаж абсолютно любых товарів, які ви там хочете продати. К Дню Защитника можна продати від носков до, не знаю, до комп'ютера, то есть це дуже большое поле для деятельности, но действительно, ми не зможемо, к сожалению, розділити, тому що например, если мама хочет порадовать своего ребенка, да, то есть, ну, или, знаете, как в семье, там, папа приносит цветы маме и дочери, например, да, и точно так же, наверное, будет сложно объяснить маме, если она хочет купить подарок для своего мужа, если это не день рождения, когда это личный праздник. Вот я за что люблю дни рождения, тут нет никаких никогда конфликтов, то есть всем понятно, кого поздравлять и с чем. То есть, а с такими праздниками мужскими, я думаю, что каждый все равно выбирает для себя. И я знаю много людей, которые, кто служил в Советской армии, кто не имеет каких-то советских там шор или пропагандистических окрасок, все равно отмечает праздник просто потому, что это есть уже, ну, какой-то... Звычка. Да, это привычка, и люди не вкладывают чаще всего в нее
что-то. То, можливо, тоді дітям, коли даруємо подарунки, якщо хочемо подарувати, пояснювати, що так, це не твоє свято, так, але просто мені захотілося. Так, так, це дуже, це взагалі дуже хорошо, коли ми, в принципі, поясняємо свої дії. Мені кажется, що від того, що люди часто не об'ясняють причину своїх дій і ціль, від цього відбувається багато інших нерозбіг. 14 жовтня – це вихідний день. Як ви вважаєте, те, що його зробили вихідним, може сприяти якось популяризації цього свята? Наприклад, якщо 23-го, то якщо порівняти з 23 лютим, то ми працювали. Теж була така певна дистанція між чоловіками і жінками, бо 8 березня завжди вихідний. Да, а тепер давайте подумаємо, що коли тоді в колективах поздравляють 13-го накануні? Ну, то есть вот каждый раз, когда мы делаем какой-то праздник, когда люди не могут собраться тем коллективом, ну, которым обычно они там дарили подарки, а 23 февраля обычно это праздник и на работе в том числе, мы нарушаем какие-то определенные традиции. Если мы не даем людям поле как бы для воплощения этих традиций, они начинают искать там это в других, например, датах. Знаете, вообще в нашем культурном коде это частично идет из религии, частично идет еще из Советского Союза. Мы бесконечно любим праздники, и нам бы, конечно, бы побольше выходных. И еще один национальный праздник — это супер, супер хорошо, потому что работать нужно меньше. Но в целом я не вижу здесь взаимосвязи. Я считаю, что это отражается больше на покупательской способности, да, то есть на тратах каких-то, то есть люди планируют там, например, какое-то застолье или какой-то семейный обед или там с друзьями, но я бы не сказала, что это способствует каким-то укреплениям вот национально-патриотических историй, которые часто можно услышать там в речах тих людей, які це пропонують. От так, якщо можна, то ми зможемо колись відійти власне від стереотипів, від цих звичок і зробити нові свята новими дійсно. Ви знаєте, я вот хотіла б розказати свій примір, як вообще у мене произошло роз'єднання совєтських праздників і того, що відбувається в сучасній Україні. В 2016 году я была в Лондоне, и там есть огромный музей войны. 4 этажа, где Второй мировой войне посвящен целый отдельный этаж, и история преподносится, ну, явно не так, как нам преподносились в учебниках. То есть это совсем, ну, мягко говоря, другая версия. И в том же году в Польше появился памятник, я не знаю, кстати, могу об этом говорить или нет, ну, если что. На монтаже можно поправить. В 2016 году в Польше появился памятник советскому, где советский солдат насилует беременную женщину. И это была очень громкая история в Европе, во всех больших медиа, таких как там Times или и же с ними это было описано. То есть спросили архитектора, почему он это так изобразил. Он сказал, что он основывался. Это был он вырос в пригородном, точнее, в приграничном городе с Украиной. И он сказал, что он вырос на рассказах местного населения о том, что когда произошло в нашей истории освобождение, а в их истории оккупация, да, советскими войсками, то у них как бы, то есть очень много было таких историй некрасивых, которые, конечно же, в наши советские учебники не вошли, где у нас все, ну, там другие, да, были образы. И я начала изучать просто очень серьезно эту историю. Мне стало интересно, почему же такая одно и то же событие, как Вторая мировая война, в разных странах преподносится по-разному. И тогда мне как раз стало понятно, почему у нас 9 мая выглядит как парад и пиршество, а во всем мире это больше День памяти для того, чтобы не повторять эти истории. И мне кажется, что вот если мы просто больше будем изучать историю не нашу локальную, которую нам когда-то рассказали, напечатали в учебнике, которую кто-то утвердил, да, то есть есть же какие-то следственные связи, а историю, которая в общемировая, да, которая в открытом доступе, где ты можешь ее обрести и посмотреть в интернете, тогда уже и не будет вот этих ну, шор, да, если можно так сказать, потому что, да, есть истории некрасивые, ну, вот за последние 70 лет, но это не повод их забывать, это повод знать просто об этом и вкладывать новые ценности. Вот я человек независимой Украины, и я стараюсь, в принципе, так и делать. Но мы, давайте еще раз вернемся, если мы поздравляли мальчиков 23 февраля с там шоколадками, носками и подарками, то мы не можем забрать у людей вот этот вот праздник. Але можно витати 6 грудня? Можно.
Тож, друзі, вивчайте свою історію, власне, і знаєте, тоді розбирайтеся в тому, кого і з чим вітати і коли. На цьому наголошувала наша перша гостя Тетяна Дроботя, маркетологиня. Власне, з нею наразі прощаємося, а з вами ні. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Продовжуємо програму «Між нами», стартувала друга його частина. Ела Філонко, Юлія Сафронова, знову запрошуємо вас до спілкування. Далі говоритимемо про сучасне козацтво. Власне, хто такі сучасні козаки? Але перш за все, до новин. Запорізький обласний краєзнавчий музей представляє міні-виставку знахідок експедиції підводної археології початку 90-х років. Дніпро пам'ятає козацькі часи, така назва. Про це повідомляє прес-служба музею. Відвідувачі зможуть побачити виставку в музейній експозиції «Наш край» у 15-18 століттях. Тут можна ознайомитися зі снарядами 17-18 століть, що підняті підводними археологами з глибин Дніпра. Запорізький палац дитячої та юнацької творчості хочуть зробити пам'яткою архітектури. В Запоріжжі зібрали всі необхідні документи, аби надати палацу нового статусу і вберегти від реконструкції. Краєзнавець Роман Акбаш повідомив, що він разом із науковим товариством імені Якова Новицького зібрав необхідну документацію стосовно будівлі, щоб вона отримала історичний статус. Документи відправлені до Міністерства культури та Запорізької обласної держадміністрації. На думку експертів, статус архітектурної пам'ятки допоможе попередити значні видозміни в будівлі Палацу творчості, а отже вберегти унікальну будівлю. Більше новин дізнавайтеся від наших колег зі служби новин. Ми ж продовжимо програму. Учора українці відзначали День українського козацтва. Як це свято сприймають запоріжці та чи розуміють його суть? Як взагалі сьогодні ставляться до козацтва і хто, власне, сучасні козаки? Про це говоритимемо із віце-президентом Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська федерація «СПАС» Костянтином Рижовим. Добрий день. Доброго здоров'я. Пане Костянтине, тож нагадайте, чому саме 14 жовтня обране Днем українського козацтва? Ну, справа в тому, що козацтво весь час святкувало і цей день, да, як свято покрови Божої Матері, які вони вважали, що вона покриває їх своїм хамафором і уберігає від усіляких незгод, ворогів там і таке інше. І в 99-му році тоді при президенті Кучма було визначено, що це День українського козацтва. І з того часу вже офіційно цей день святкується. І вже з 17-го року тут додан теж, прив'язуючись до цих подій, до покрови Божої Матері в розумінні, яка оберігає не тільки запорозьке козацтво, а всю Україну. І Дня українського козацтва був створений і затверджений теж уже президентом Порошенка День захисника України, щоб відрізнити або як-то з 23 лютого, да, який... Тобто, що захисники, власне, козаки є першими захисниками так, України. Так. Як це свято сприймають сучасні запоріжці? Чи розуміють, у чому його суть, саме День козацтва? Я, на мою думку, і з того, що я бачу, ну, масово воно не сприймається, і більше того, навіть в деяких державних структурах там вони святкують це 23 лютого, хоча вже із тих, хто служив в радянській армії, в цих структурах і немає. А сприйняти День козацтва, ну, воно як такий, ну, умовно професійний, хоча такої професії немає, да, там. І зараз ми спостерігаємо от цю кальку святкування радянського свята, ну, намагаються перенести там на цей день українського козацтва, День захисника України і таке інше. Те, що свято офіційно ухвалене, воно якось змінює настрої і ставлення суспільства до історичного минулого? Ну, суспільство важко сказати, тому що свідомість суспільства, воно полягає зміни чи якісь там, воно полягає в часу, да, і потужної інформаційної підтримки. От такої інформаційної підтримки я не бачу ні в засобах масової інформації, да, ні на якому-то державному рівні це.
Ось. І... Тобто виходить так, що просто воно прописано на папері? Ні, ну проводиться формально для школярів, там, для навчальних закладів. Ну, от розглядаючи його з точки зору казацтва, що це ви такі казацтва, казацтва заклала ну, підґрунтя сучасної держави Україна, да? І ну, от так от і вони розглядають взагалі ніхто. У радянські... Ну, я маю на увазі в святкуваннях там, і закладена в свідомості, да? Там такого немає. Ви згадали радянські часи, ми теж хочемо про це згадати. У радянські часи з козака ліпили такий стереотип, символ українця – це шаровари, вуса, шабля і більше нічого. Чи так це насправді? І сучасний козак, хто це? Який він? Ні, ну, по-перше, це не радянська. Радянська наліпила, що взявши, ну, що царські Росії, да, там, запозичивши цей ну, образ, і так он, ну, на мою думку, цей образ повністю відповідає. Єдине, вони там наклали марксистсько-ленінську ідеологію, що це там бігли, тобто бігли крестьяни, селяни якісь там, хто-то там тікав сюди, знедолені, да, і утворили найпотужнішу армію в світі, там, одну із найпотужніших. Ось, і вони над тим і ґрунтувалися. Ну, воно як-то стояло сторонньо всієї історії, всього чому, тому що коли починали розбиратися, то козацтво – це воля. І воля, вона йде в розріз ну, з цими державними установами, які були ну, в ті часи і в Російській імперії, і в Радянській імперії, так що воно відсунуто було. Історикам, ну, там, ну, коли Щербицький вже прийшов до влади, все, історія козацтва, дослідження припинилися на офіційному рівні. Да? І от я запитував, спілкувався з істориками, які там 70-ті, 80-ті закінчили, вони казали, ну, точніше їм казали, вибираючи тему для дисертації, їм сказали, ну, в разі, коли ти хочеш ніколи її не захистити, бери про козацтво. А що треба брати, щоб захистити? Ну, беріть там колективізація, умовно, Розовського району, 27-32 рік. Тоді ви щось захистите. Або там вплив партійної ячейки на розвиток там чого-то, заводу «Мотор Січ». Там. Ну, умовно, я так кажу. Ну, так воно і дійсно і було. Тобто шаровари, в принципі, це і є козаки? Звичайно. Звичайно, шаровари – це козацтво, і цей образ, він не тільки створений. Ми зараз говоримо про зовнішність чи про самоідентифікацію? І самоідентифікацію, і зовнішність. Ми самі себе вперше ідентифікуємо через ну, образ якийсь. Да? Цей образ, який ми себе уявляємо і бачимо в дзеркалі або десь ще, да, там. Де, звичайно, що це не царська Росія. Образ воїна цієї території написаний Овідієм, перше століття нашої ери, коли скіфів бачили в цих, що вони такі описують, 100 локтів там у нього штани були, і вони їх називали як-то созвучно, шарик, ну, я зараз не пам'ятаю, але в перекладі, ну, це перше століття нашої ери. Про козацтво, як в сучасному розумінні, ще річі не було. Воїнство на цих територіях завжди ходило в штанах. Чому? Тому що голим дупою на коні ти не поскочиш. А коня ну, осідлали на території нашої, північної України, ну, от це, точніше, північної Причорномор'я, Південної України, от це Росія, то, що ми зараз називаємо Донське, Румунія південна, східна південна. Тому цей образ завжди був. Тобто образ козака не змінюється? Не змінюється. І всі от ці закиди сучасних проросійських псевдоісторіків, Шаменкових і же з ними, що шоси, кальсони вони носили, все це ну, брехня, яка є фактором ідеологічної війни. А широкі шаровари – це значить, я заможний, я маю гроші, да? Ну, в сучасному, або я на Горбатому Запорожці їжу, або я їжу на ну, Мерседесі, да, там, або БМВ. У нас залишається буквально 30 секунд. Яке взагалі сьогодні ставлення до козацтва? Ви зазначили, що, в принципі, свята не відзначаються, підтримки немає, а як пересічні громадяни ставляться? Чи знають вони дійсно і розуміють? Ні, ну, хто-то знає, хто-то не знає. Ну, і ще раз кажу, так як сучасна
людина сприймає через засоби масової інформації, то я думаю, що цей відсоток невеликий. Ну, правда, це емпірично, мій погляд, і я ж не проводжу дослідження, да, там, і ніхто навіть не збирається проводити дослідження. Хоча це визначається і відношення до сучасного захисника України під час війни, і від нас тут, ну, 150 кілометрів по прямій лінії фронт. Друзі, тож вивчайте власну історію, аби розуміти сьогодення. На цьому наголошував наш сьогоднішній гість, віце-президент громадської організації Всеукраїнська федерація «СПАС» Костянтин Рижов, з яким говорили про сучасне козацтво. Це була програма «Між нами». В студії для вас працювали Юлія Сафронова та Елла Філоненко. На все добре, гарних вихідних, будьте здорові. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».